Сьогодні нашу країну захищають найхоробріші чоловіки та жінки – супермени реального часу, які щодня ризикують своїм життям, аби врятувати інших – свій народ, родини, націю. Чергова історія про неймовірних захисників від нашого Закарпатського легіону. Артилерійському дивізіоні 45-річний батько і його 19-річний син. Вони з Тернопільщини і вони разом вирішили підписати контракт щодо початку війни. Батько прийшов з ОПОС і зону АТО, а син тільки із минулого року, і їм набагато краще служиться разом, тому що вони, якби служили в різних підрозділах, вони би більше переживали один за одного, ніж зосереджувалися на службі. Тому це, в принципі, дуже добре. Це взагалі особлива родина, тому що видно, що вони обидва мотивовані. Вони прийшли сюди не по мобілізації, коли вже почалася війна, а підписали контракт ще заздалегідь, це десь півтора року тому останній контракт. І дуже успішно служать. Обоє їздять на бойові виїзди. І оцей артилерійський дивізіон, він відомий тим, що завдав дуже значних втрат росіянам. Володимир півтори роки служив у 128-й бригаді контрактником. До того був і в інших підрозділах. Воює з Роснею з 2014 року, пройшов Дебальцеве. З ним і його старший син Микола, якому 19 років. Він теж контрактник. Оскільки вони не командир і не підлеглий, то служать в одному підрозділі. Минулого року разом були в ООС, а тепер приглядають один за одним, борючись з російським ворогом на передовій. Вдома на чоловіків чекають молодший син і донька. Є також у нас у бригаді, коли дружиний чоловік служить в одному підрозділі, тобто і вона, як, наприклад, військовий психолог, він боєць, або навпаки, є такі молоді люди, які зустрічаються і вже домовилися, що одружаться одразу після закінчення війни, тобто це не є такий аж рідкісний факт. На прикладі цієї родини можемо побачити, наскільки сильно ми прагнемо захистити свою країну від підступного ворога. Цілі покоління стають на захист нашої держави, боронять наш спокій. Адже разом, підтримуючи один одного, ми здатні не тільки перемогти, а й відродити та відбудувати нашу країну. Я б хотів відзначити, що усі ці люди, от ми їздимо завжди на самий передок, на передові позиції, і я ніколи ще не зустрічав, що хтось із наших хлопців, з дівчат, з наших бійців, які там служать у досить важких і побутових, і в складних бойових умовах, щоб вони мали якісь такі песимістичні настрої. У всіх дуже бойовий дух, вони націлені тільки на перемогу, і вони вже відчули смак цієї перемоги. Вони особисто б'ють ворога і знають, що це хоч і складно, але це цілком можливо. І ще от такий важливий нюанс, що дуже вони, от, особливо ті хлопці, які мають рідних в тилу, на Закарпатті чи в інших областях, вони дуже, їм дуже потрібна моральна підтримка своїх рідних і близьких людей. Це чи телефонний дзвінок, він не завжди можливий, тому що на передовій не завжди є хороший зв'язок, іноді взагалі по кілька днів немає, але вони мають знати, що їх чекають, що їх люблять, і коли є можливість, то це треба завжди сказати, показати цю підтримку хоча б по телефону. Чимало закарпатських сміливців стали на захист своєї країни. Не забуваємо їх підтримувати, адже ми їх вірний тил.